Розпочався захід показовим виступом військових. Потім загальний старт для усіх. Директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребнюк розповідає, квест змагання має тематичну підв'язку. 102 роки тому в схожих погодних умовах відстоювали незалежність України, ба більше віддали за неї життя. Тому ці всі змагання квестові, вони мають певну тематику. Спортивне орієнтування, стрільба з пневматичної зброї, швидкісне розбирання, збирання автомату Калашникова. Директор Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталя Колесник каже, підготували для учасників 10 локацій із спортивного орієнтування. Нашому центру запропонували долучитися і допомогти з організацією і проведенням змагань зі спортивного орієнтування для учнівської студентської молоді. Дистанція по парку імені Чекмана, яка складається з 10 контрольних пунктів. В принципі, карта тут не складна, ми часто проводимо змагання. Навіть ті діти, які не займалися до цього спортивним орієнтуванням, в принципі, вони можуть вірно зорієнтувати карту і знайти всі контрольні пункти. Усі відвідувачі могли посмакувати кулішем і гарячим чаєм. Дивиться отаман окремо Подільського козацького десантського екологічного осередка Михайло Муляр. Сьогодні приготував уху на 200 чоловік, приготовлений куліш. На 150 чоловік, що замовили, то й ми приготували. У квест-змагання, присвячені 102-й річниці бою під Крутами, взяли участь 135 учасників. Олександр Біляєв подібного дійства бере участь вдруге. 102-га річниця бою під, не пам'ятаю, то 3 постріла було, 3 постріли, я настріляв 23 очка. Подобається мені. Заохочують нас в училищі приймати участь в таких заходах. Учасник квест-змагання Іван Гурняк каже, події цієї битви пам'ятає ще зі школи. В голові більшовиків був Муравйов, а на нашій стороні були українські курені, вільне козацтво та там один курінь студентський. Іван Гурняк додає, сьогодні нормативи виконав непогано. Мій результат – розборка 8 секунд, а зборка 24. Приймав участь у стрільбі та зараз йду на спортивне орієнтування. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, Леонид Спільник, Хмельницький.